Вітаю усіх! Сьогодні хочу поділитися з вами рецептом, який мені дуже до вподоби, який я використовую для маринування огірків, а також для асорті. Цей рецепт називається «Огірки по-польськи». Там є багато оцту, але і багато цукру. Хто не любить і не сприймає багато оцту, то може цей рецепт не підійде. Тому, хто захоче такий рецепт собі зробити, ви попробуйте 1-2 баночки на пробу, чи вам підійде. Тому що не кожному сподобається такий рецепт. А для мене це любимий. Отже, що входить до цього рецепту? Ми беремо таку ранню капустину, маленьку головку і ділимо її на 4 частини. Також беремо помідори, які не дуже дозріли, ось такої величини, не крупні, щоб повністю такими цілими їх замаринувати. Також огірки. Я взяла огірки омелю, а можна брати любі огірки. І дуже такі маленькі кабачки. На жаль, в мене ось такий більшенький і менший. І будемо зараз маринувати. Що ми вкладемо в банку? Першу банку ми кладемо 4-6 кружальців моркви, 4-6 кружальців цибулі, лавровий листок, також ми кладемо часник 2 зубчики. Ось в мене тут такий дрібненький, тож я його ще й порізала, щоб краще ефект дав. 2 гвоздички, 4-6 горошини чорного перцю і також духмяного перцю. 1 чайна ложка білої гірчиці. І також на дно банки ми кладемо бажано пучок кропу зеленого, але в мене зеленого кропу я просто забула вирвати, тож я положу ось такі гілки, не дуже такі вже визрілі. Ось, кладу я на дно баночки 2 гілочки. Також я кладу пучок петрушки. Я люблю дуже давати до маринування базилік. Тож в мене ось така гілочка базиліку є. Я також дам. Але в рецепт це не входило. А мені подобається. І даю ось це все на дно банки. Моркву, цибулю, часник, лавровий листок, білу гірчицю, гвоздику, горошком перець, духмяний і чорний. Так, все я закидую. Це можна робити тільки огірки за таким маринадом. А можна робити асорті. Я робила колись огірки, а потім подумала, в мене ж молоді кабачки є, чому не попробувати молоді кабачки? І ці молоді кабачки потім виходять дуже смачні. Так, все я закинула. І тепер ще в мене є ось така штучка. І щоб красивіше було в баночці, я огірки ось так ріжу навпіл. І так само і кабачок поріжу. Просто беремо і ось так я його ось. Все готово. Можна ще раз. Так красивіше буде. Інколи, знаєте, діти не хочуть їсти. Може, і маринування не дуже то добре для дітей, але все рівно
інколи чогось хочеться. Дитина може, якщо побачить ось таке красиве, такі смужки, можливо, вона захочеться з'їсти. Отже, на дно банки я кладу капусту, кабачок, і буду закладати огірки. Тут можна дати цвітну капусту, але вже чуть відварену. Можна дати брокколі, можна дати болгарський перець, просто зараз в мене цього немає. Ви собі робите як хочете. Любе асорті. Але ось ця капусточка, вона виходить дуже хрумка, і саме перше з'їдаю цю капусту. Так, зараз я огірки покраю і буду закладати. Ось дивіться, баночка вже готова. Я дала половинку капусти, бо це маленька головка була. Огірки омеля. Я вибрала такі молоденькі, вони дуже смачні, солодкі, наполовину я їх порізала. Один маленький кабачок я дала, а помідорки я ось так шпигую. Тут, ось бачите, роблю дирочки так, щоб краще вони маринувалися. Буквально 4 дирочки я так роблю. У мене готова всім. І тепер я буду робити маринад. Що ж входить до маринаду? На літру води, ось тут в мене є літра води, відмірено, бо в мене такі каструлі, що в мене є позначка, і це дуже добре мати такі каструлі, особливо якщо ви готуєте маринади, ще щось. На літр води йде 4 столові ложки цукру, 4 столові ложки. Я даю такі не дуже повні. Так, тепер іде 1 столова ложка солі. Ось у мене тут сіль є. І 1 столову ложку кам'яної солі. Це не на банку, це на літр води, щоб ви знали. І коли закипить, даємо 200 мл оцту. Ось у мене є 200 мл оцту. І ми туди будемо лити, коли вже вода закипить. Буквально чуть покипить, маринад готовий, і ми заливаємо своє асорті. Як бачите, вода починає кипіти. Добре вимішайте. Щоб цукор і сіль розійшлася. І коли вже буде добре кипіти, бачите, ще плаває. Коли вже буде добре кипіти, тоді додаємо оцет. Ви можете і без помідорів робити, якщо у вас помідорів немає. Можна зробити тільки капусту, дати більше, кабачка і огірка. Ви знаєте, завжди в рецептах пишеться 200 грам оцту, але розуміється, що 200 мл. Отже, це не грам. Я комусь написала рецепт і там писало грами. Отже, не грами, а мілілітри. Просто в рецептах інколи так пишуть, бо так привикли. А це 200 мл має бути. Так, все закипіло. І я складу таку ложку і маринад заливаю.
ще трошки і лишилося, бачите, каструлі. Так, накриваю я кришкою. І якщо одна літрова банка, то стерилізуємо 3 хвилини від кипіння, а якщо така 2-літрова банка, то стерилізуємо більше. 6 хвилин, 5 хвилин від кипіння. Так, в мене ось, так як я показую зараз одну банку, в мене ось така каструля є, там тепла вода. Ставлю банку сюди, хоча вона має бути вища, але нічого, одну баночку я простерилізую. Ще зараз долию води і буду стерилізувати. Коли вже там почне кипіти всередині, буду стерилізувати 5-6 хвилин. Виходять овочі хрумкі і смачні. І гірчиця тут дає велику роль. Без гірчиці цей рецепт вже не буде такий смачний. Отож, хто хоче, попробуйте. І пізніше закатуємо кришку, коли вже постерилізується. Все, дякую за увагу. Ось хотіла поділитися таким рецептом. Обов'язково кладіть якийсь рушничок старий на дно каструлі, як стерилізуєте. Ось, і не можна такий гарячий маринад в банці класти в холодну воду. Треба, щоб і тут була хоча б тепла вода, бо тут гарячий маринад. Щоб вам не трісла банка, будьте обережні. Ось зараз в мене ще є огірки і кабачки, і помідори, то зараз ще одну банку зроблю. І хай маринується. Я великими порціями не роблю багато банок, тому що це важко. Я роблю поступово. Роблю по 3-4 баночки. Сьогодні тільки 2 зроблю, тому що ще нема так масово ні помідорів. Огірки я зараз квашу, а це от омелю вирішила замаринувати і показати рецепт. Отож, хто хоче, попробуйте цей рецепт, можливо, вам сподобається. Все, дякую за увагу, всім до побачення. Ось так виглядають огірочки мариновані з капустою, з кабачками і з помідорами. Вони втрачають свій зелений колір. Як бачите, ось там я поставила квасити огірки. Вони зелені, а тут бачите, які. Але все рівно за тим рецептом вони виходять хрусткі і смачні. Стерилізувати треба обов'язково, бо тут є морква, цибуля, капуста. Де є морква, цибуля, обов'язково треба стерилізувати.